У військовій частині на Львівщині знайшли вбитим офіцера. На тілі начальника варти виявили два вогнепальні поранення в голову та груди. Розслідування обставин смерті ведуть військові прокурори Львівського гарнізону, слідча оперативна група Нацполіції та військовослужбовці Західного територіального управління військової служби правопорядку. За цим фактом буде відкрито кримінальне провадження. На даний час проводиться комплекс слідчих розшукових дій щодо встановлення обставин подій, а також можливих причетних осіб до вчинення злочин, тобто вбивства вказаного офіцера.